Ну, от така от доробка вийшла. Не знаю, нікому, мабуть, не потрібна, а може кому й потрібна. Тому що раз, ну, при частих зварках за літо я його, цей провід, переупаковую раза 3, може навіть 4. Сильно він викручується у мене на з'єднанні, на оцьому з'єднанні всередині. Часто відривається, тому що постійно крутиться. Ось так от вийшло.